Вітаю, друзі, ставте лайк, залишайте коментар, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Індійський уряд планує придбати бразильські військово-транспортні літаки МБР С 390 у рамках програми МТА. Про це повідомляється на офіційному сайті компанії. Махіндра, індійська компанія. Та Ембрі Defense Security з Бразилії підписали меморандум про взаєморозуміння стосовно придбання багатоцільових військово-транспортних літаків СИ 390. Цей документ був підписаний у посольстві Бразилії в Нью-Делі. Відповідно до меморандуму, обидві компанії планують спільно брати участь у програмі закупівлі транспортних літаків, яка була започаткована у березні 2023 року. Під програмою МТА повітряні сили Індії мають намір придбати від 40 до 80 середніх транспортних літаків. У той же час сторони домовляються про передачу технологій та створення виробничої лінії в Індії для підвищення рівня локалізації виробництва. Індія на даний момент вибирає транспортний літак з вантажопідйомністю від 18 до 30 тонн. Окрім «Ембри», Участь у програмі Барусі 130 j від американської компанії Lockheed Martin і А-400М від Airbus Defence and Space. С-390 Millennium є найбільш сучасним військовим транспортним літаком на ринку, і ми впевнені, що це партнерство не лише посилить операційні можливості повітряних сил Індії, але й забезпечить ефективне рішення для індустріалізації, яке ідеально відповідає цілям урядової програми «Make in India». Зауважив він Оцахай, президент аерокосмічного та оборонного бізнесу Махіндра. На сьогодні сем країн вже замовили військово-транспортний літак С-390, серед яких Бразилія, Португалія, Угорщина, Нідерланди, Чехія, Австрія та Південна Корея. Якщо С-390 переможе в індійському тендері, то стане 18 м користувачем цього типу літаків.